Відділом економіки міськвиконкому розроблена програма розвитку малого та середнього бізнесу у Слов'янську на наступні 2 роки. Наразі вона є пріоритетною для міста, адже частина великих промислових підприємств Слов'янська вже припинила роботу. Цей процес продовжується і сьогодні, тому надію міська влада покладає на розвиток малого та середнього бізнесу. На ці заходи заплановано 3 мільйони 612 тисяч гривень. Одна надіжда на економічний рост і прорив у нас в місті – це якраз на малий середній бізнес. За результатами розвитку програми очікується до кінця 2016 року зберегти кількість малих та середніх підприємств, збільшити кількість зайнятих на малих підприємствах до 4,5 тисячі чоловік, створити близько 100 нових робочих місць та збільшити кількість зареєстрованих підприємців до 6 тисяч. Адже наповнення міської скарбниці залежить від надходження єдиного податку, а це приблизно 12 мільйонів гривень. Тому тут всі ті мероприятия, які вами розроблені, їх треба усилювати, конкретизувати, для того, щоб була результативність. Проте, як зазначив заступник міського голови Андрій Білозьоров, окрім спрощення умов ведення бізнесу, що безумовно є пріоритетним та головним напрямом для місцевої влади, потрібно не забувати про контроль та нагляд за сферою діяльності підприємців. Мова йде про надходження до бюджету міста нового виду податку на акциз. Тому дуже би хотілося, щоб, помимо, скажімо так, упрощення, условий для предпринимательства, что, естественно, является, скажем так, одним из основных. Все-таки вот эти удосконалывания державного нагляда, контроля в сфере господарской деятельности имело четкие направлення. За найскромнішими розрахунками чиновників, податок з продажу алкоголю, тютюну та палива може принести у міську скарбницю близько 30 мільйонів на рік. Тому в програму запропоновано внести заходи щодо контролю за діяльністю підприємців з боку міської влади та податкової інспекції. В частності, торгівля акцизними товарами предусматривает наличие кадрового апарата. Государство пошло на встречу, там те, кто зарегистрирует у 1 июля кадровые аппараты, значит, им дается мораторий, что не будет проверять по этим вопросам еще в течение года. Тому секретар міськради висловив думку, що в наповненні міської скарбниці може прийняти участь кожен громадянин міста, що палить, купує спиртне та паливо. Достатньо тільки не вимагати чек в місцях продажу акцизних товарів. Покупає кожну пачку сигарет, кожен житель Слов'янська має звертати увагу на те, що цю пачку повинні пробити через касовий апарат. Якщо її не пробивають через касовий апарат, таким образом наноситься урон бюджету міста.